Привіт усім підписникам Київ Дефендерс. Сьогодні ми зустрілися з нашим героєм Іллею, щоб поговорити про те, як нашим хлопцям служиться на фронті, як скоро наша перемога, і як усі разом, згуртувавшись і підтримуючи один одного, ми обов'язково переможемо. Вітаю тебе, Ілля. Вітаю. Перше питання. Скажи, будь ласка, як давно ти в Києві? Чи ти лікуєшся, чи відпочиваєш, чи на ротації? В Києві я близько вже 3 місяців. Перебуваю у такому реабілітаційному періоді після операції на нозі. Зараз теж виконую роботу, але більш, ну, так називаємо, тилову. Де отримав поранення? Що трапилося? Можеш сказати? Поранення отримав я ще у Запорізькій області. Це було в бойовому розпорядженні, але не надав догляду цьому пораненню. Як то кажучи, мій стан дуже погіршився з часом. У мене таке враження, що взагалі всі наші хлопці, які пішли на фронт, вони не шкодують себе абсолютно. Я була нещодавно в центрі Superhumans, там, де людям роблять найновіші протези. Половина з них повертається на фронт з протезами. І їх не стримати, вони там ледве добуваються. Так, це наш український дух. Українця, дух воїна. Ти займаєшся своєю травмою? Я вже прямо зараз займаюся. Вже бігаю, майже пригаю. Ну добре, відновлюю здоров'я. Так. Скажи, будь ласка, що тебе привело на війну? Чи пам'ятаєш ти 24 лютого? Чи думав коли-небудь, що опинишся там до цієї дати? Насправді ні. Я ніколи не думав, що попаду в якесь околовійськове коло до приходу повномасштабного вторгнення 24 числа. А потім настав ранок, подзвонила мати, я такий вау, нічого собі. Подивився телеграм, такий вау, вау, вау. І замер. Замер я десь до 10 ранку, потім я такий прийшов в себе, зустрівся з батьками. На той час ще у мого брата жінка була вагітна, і вона народила на наступний день, 25 числа. Ми відвезли її у роддом. Надо мною прилетіла сушка, я подивився, такий вау. Я дякую тому, що у мене були товариші з Криворізького осередку Центурія, які я зателефонував, кажу: хлопці, мені потрібна зброя, мені потрібен ворог, щось треба робити, щось давайте, щось якось робити. Ну, тобто, я вже був, можна сказати, в такій паніці, що я готовий був розбитися об ворожу техніку в той час. Тобто безглуздо просто розігнатися і взірватися. І вони мені сказали, що ми якраз збираємося прямо зараз, бери речі і поїхали. Я такий: клас, вау, типу, поїхали, круто. Я прям отримав те, що хотів. Ну, мені якомога скоріше треба було потрапити в це військове коло, щоб, ну, щоб бути боєздатним і бути готовим уже. Ну і той же вечір, коли я потрапив в цю військову справу, я вже стояв на блокпосту. Це був якийсь такий емоційний такий панч. За час, що ти був, служив, скільки в відсотках ще таких от запеклих побратимів, які з нуля згоріли, захотіли, побігли? Дуже багато таких. Наприклад, з мого рідного міста Кривого Рогу виїхали ми, ну, достатньо кількості людей. І всі такі. Всі молоді, всі перспективні хлопці. На жаль, деяких вже нема, але всі такі були. Це були навіть мої знайомі з мого міста, яких я не очікував там побачити. І, тобто ми вже зустрілись, грубо говоря, на місці дислокації, так то кажучи. Я відкриваю двері, там бачу Рябу, це мій товариш з мого району, з яким я там знайомий вже з 13 років. Моє коло оточення — це тільки вмотивовані хлопці. Тобто, це тисячі. Чи пам'ятаєш свою першу ротацію, свою першу відпустку? Що робив? Що дуже хотілось зробити? Не знаю. Можливо, маминого компоту. Я зараз просто вигадую, але чогось такого свого. Та пам'ятаю першу ротацію, нічого не хотілося. Хотілося нікого не бачити, нічого не робити, просто лежати,
втикати в телефон і все. Хотілося просто прийти, лягти до себе в кровать і полежати. Але полежати, щоб... власне, в своєму ліжку. Так, да, да, щоб ніхто нічого не розказував, не балакав, ні, ну, просто абстрагуватись від світу і просто полежати. Щоб нічого тебе не турбувало. Ти згадав товариша на прізвисько Ряба. Да, да. І одразу хочеться запитати, який ти отримав позивний, коли потрапив? І за яким принципом взагалі їх дають чи їх отримують? Ну, це, я, наприклад, в моїй ситуації, я коли приїхав, мене, ну, спрашують, як твій позивний? Я кажу, та я не знаю, ну, в мене нема позивного. Він каже, то ладно, як, типа, там, клічка твоя? Я говорю, ну, то теж нема, ну, нема, ну, не придумали. За все життя не було ніякої ні клічки, ні позивного. А потім командир мій, мого взводу, Кривий, друг Кривий під позивним, він дав мені, йому це вже набридло, і він дав мені позивний Ворон. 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 Не знаю, чому. Пояснив, чому ні? Ну, не пояснив, але ну, це, скоріш, якийсь такий собирательний якийсь образ з твоєї поведінки, з твоїх якихось рис характеру і тому, ну, і так далі. Та й так даються позивні. Ну, тобто, в цьому є якась така наша козацька історія, правда? Ну, так, бо коли чоловік чи хлопець, да, юнак, да, приходив, да, на Січ, він втрачав ідентичність. Все вірно, все вірно. Тобто, так, да, він приживається, і, наприклад, я вже коли там от перші там мої, так кажучи, вихідні або якісь ротаційні дії, я приїжджав додому, і коли мене там називають по імені, я такий, ну, навіть ігнорую. І раніше ігнорував, а зараз, ну, вже трішки втягнувся, але все одно якось Ворон дуже прижилось. Не знаю. Тобі зайшло, тобі підійшло. Це якесь моє друге ім'я, так то кажучи, тому, да, воно мені прижилось. Який чув найсмішніший позивний, який, може, тебе просто викликав у тебе посмішку? Чув позивний Пісюн. Не питав, чому, ну, ні, чому людині, ні, дали такий позив. Ні. Ну, наприклад, дуже, ну, це такий більш комічний позивний, але дуже весело, коли, наприклад, дорослі вже люди, дорослі воїни, називають себе дід, наприклад. Ти сказав, що бажання твоє було настільки сильним потрапити туди, стати до бою, захищати, воювати. І з чим стикнувся? З тим, що немає нічого? Чи це складно дістати? Чи хто допоміг? Ну, наприклад, якщо балакати про початок повномасштабного вторгнення, тоді була паніка, коївся хаос, і всі люди, як ви пам'ятаєте, розбирали все з прилавок. Абсолютно все, любий підсумок. А я, як зразу поняв, що мені потрібно, позвонив товаришам, сказав, просто скиньте мені список, що мені купить, я поїду, знайду. Я десь близько в пів 11-го дня, я вже з братом поїхав по мілітарним магазинам свого міста. Ну, в мене був на той момент така клепка, що, ну, якщо в мене буде форма, то мене точно візьмуть. Тому я хотів як можна більше упакуватись і приїхати максимально гарним таким воїном, щоб мене точно взяли кудись. Але знаю особисто хлопців, які воювали там в якихось кросовках, які валялись, і в спортивних штанах. Тобто, ну, все було, ну, з крайності в крайність було. Дуже великий наплив людей було, добровольців в перші часи. То вони готові були йти в чому? Так, да, все вірно. Але потім все-таки взяли нормально. Держава вдягає. Да, держава забезпечує одежею, набоями, зброєю. І тут уже стає перед тобою вибір, за комфорт чи за там, ну, скажімо так, за більш грошове забезпечення. Тому що, ну, от, наприклад, я на самому початку повномасштабного вторгнення, я повторюю, що в мене була ціль не потрапити в армію, а потрапити на війну. І тому я навіть не уявляв, що навіть платять якусь заробітну плату. Тобто я навіть і не знав про це. І коли я узнав, що якась там буде копійка платитися, я такий, вау, те там ми можемо снаряги накупити, пацани, вау. І так було близько до перших 2-3 місяців, абсолютно кожна копійка уходила все на спорядження. На спорядження підрозділу, на своє, на ремонт, на бензин, на дрони. Тобто перші там, ну, точно не буду казати, який період часу, але
може, близько 3 місяців ми повністю всі гроші вкидували в спорядження, тому що в тебе є вибір або ходити в тому, що тебе забезпечить держава, або можна вибрати якийсь аналог, наприклад, американської одежі військової. Ілля, ти не перший військовий із фронту, із військової, із прям з полю бою, який каже, що витрачають власні зароблені на цьому ж полі бою кошти на те, щоб підтримувати себе і свою бригаду чи свій загін. А чому так? Тому що в тебе є вибір, або ти біжиш пішком до своєї позиції з міста відпочинку, на своїх двох ногах несеш з собою РПГ, труби, ну тобто БК якийсь, запас їжі, запас та будь-чого, будматеріалів якихось. Ти біжиш, несеш це в руках, близько там, може, 15 кілометрів, може, 20 від міста зіткнення до міста відпочинку твого. Або волонтери для тебе шукають якусь машину, і ти вже переміщаєшся на машині. Тобто це буває питання комфорту, а буває, звісно, питання життя. Тому що, наприклад, якщо затронути питання дронів, то це вже, як ви помітили, це вже прям така своя структура, яка вже без неї ми вже не можемо. І тому треба, ну, тут вже питання стоїть за життя, наприклад, з дронами. Ілля, ти не перший воїн, який про це говорить, я чую про це не вперше, що хлопці на фронті використовують свої ж зарплатні, ті ж гроші, які вони заробили на цьому полі бою, щоб забезпечити себе. А чому не звернути, чому не покладатися на державу, чому не звернутися до волонтерів? Це ж все-таки зароблені, чесно. Ну, все вірно, але, ну, от, наприклад, мені, чисто моя думка, мені, ну, не дозволяло виховання, не знаю що, чувствував себе не в своїй тарілці, чувствував себе. Мені, ну, не звик я просити про допомогу, не знаю. От чомусь я от вирішив, от, може це якийсь комплекс самопожертви, я не знаю, може так. Але от я такий шлях вибрав для себе і мені так комфортно. А як ти загалом можеш оцінити волонтерський рух, який розгорнувся в Україні? Чи спостерігав ти за ним ще з часів післяреволюційних, 14-15 рік, тому що це тоді зародилося, але зараз таке враження, що це сформувалось нарешті в щось сильне, потужне, правильно працююче. Є в тебе такі відчуття? Поділись, будь ласка. Моя особиста думка, що було б набагато чаще, в декілька разів, а то й в десятки рази було б гірше без волонтерів. Я би хотів, щоб не було сімей в країні, які не прикладали руку до нашої перемоги. Ну, тому що чомусь я пішов там, не закликаю, щоб хтось, щоб всі бігли. Ну, я от пішов брати участь у війні, мої батьки допомагають, чим можуть. Знаю людей, які взагалі ніяк не відносять себе до неї. Ну, це може якась захисна реакція, тому що, може, вони не можуть знайти себе, як допомогти, або щось таке. Тебе це дратує те, що суспільство розділене війною? Це не моя робота. У мене вистачає обов'язків думати про свої задачі і свої обов'язки, а не про те, що там хтось в якихось там клубах там випиває, а я ні. Ну, тобто, якщо б я б хотів, я б, може, б теж би пішов. Просто я не хочу цього. А як ти взагалі вважаєш, що взагалі цивільному населенню потрібно під час війни? От курси такмеда потрібні кожному? Обов'язково. Взагалі, в країні війна. Тобто, які ще можуть бути аргументи? Все, такмед – це обов'язково потрібний навик для кожного громадянина України. Mm-hmm. Для кожного. Тому, да, я всіх закликаю. Скажи, будь ласка, як ти оцінюєш волонтерський рух на даний момент в Україні? Наскільки сильний вклад волонтерський взагалі в те, щоб підтримувати наших хлопців в бою, в строю і в настрої? Ну, я думаю, що волонтерський рух дуже, мені здається, що самий сильний в світі. Може бути. Чому б ні? Це дуже приємно, коли люди збирають кошти там на якусь там реабілітацію для військового, або на якісь там провізію, або на будь-що. Звертаю дуже часто увагу на те, що люди соромляться переводити в якості допомоги 5 гривень, тому що вони думають, що, ну, це якась смішна сума, їм навіть стидно таку суму переводити.
Я вже дуже багато раз своїм всім товаришам кажу, що це дуже велике неправильне мнення. Тому не соромтесь, донатьте хоч гривну, хоч 50 копійок, і ми переможемо. Як ти вважаєш, зараз кожен українець може самотужки допомогти армії, чи краще все-таки до волонтерів звертатися? Нема такої бази речової, щоб ти мог обрати щось якісне для свого товариша або побратима. Ну, дуже багато таких підводних каменів, тому краще, наприклад, звертатися до якихось волонтерських організацій, які вже мають в цьому досвід. Вони вже все налагодили, все поставили. Вони це більш якісно цю роботу просто виконують. І швидше. І швидше. Дозволь тоді запитаю про мову. Часто тебе прориваються російські слова. Очевидно, якщо ти народився в Кривому Розі, то російська звучала в тебе і на вулицях, можливо, навіть і в школі. Чи було для тебе в твоєму житті взагалі мовне питання? От я помічаю в соцмережах, кругом в медіа цього мовного питання валом. Людям тільки дай, значить, про це посваритися. Чи є мовне питання в окопах? Ні. Абсолютно нема такого. Є, наприклад, такі тонкі ситуації військові, коли є необхідним звернутися до суб'єкта на українській мові. Тобто, обов'язково. Тому що це може бути якийсь випадок контузії твого побратима, дуже важкий. В такому стані людина не розуміє, де, хто, що, він нічого не чує, в нього тунельний зір. І дуже важливо використовувати якісь такі тригерні українські слова для того, щоб він ідентифікував тебе як побратима і не відкрив тебе там, наприклад, вогонь чи щось таке. Але в одному окопі хлопець зі Львова і з Кривого Рога ніколи не будуть піднімати мовне питання, правда ж? Абсолютно вірно, абсолютно. Тобто я ні разу не чув такого, щоб десь на лінії розмежування хтось сказав, чому ти там, а чому не державне. Ну це тобто. Про це навіть ніхто не думає. Ми готувалися до цього інтерв'ю і закинули такий опитувальник в соцмережі і просто попросили накидати наших підписників, що би ви хотіли запитати, але, можливо, ви соромились це зробити. То, от, наприклад, мене потішило запитання, чи носять військові форму просто в звичайні дні, і чи, що їм це дає, чи є з цього якась вигода? Ну, як показує практика, носять, але... Ну, для мене особисто, я намагаюся її якомога скоріше зняти. Тому що ти, коли її знімаєш, одягаєш цивільну одежу, ну, в тебе обов'язки якби-то спадають. Ти чувствуєш себе людиною, ти можеш отак от зняв і такий фух, наконець-то, все, я можу віддихнути, відпочити можу. Так, ще одне питання, що роблять військові, коли чують тривогу? Хороше питання. Я, наприклад, кожну тривогу прокидаюсь обов'язково. І якщо це багатоповерхівка або люба будівля, я спускаюсь на перший етаж і шукаю більш безпечне місце. Кожну тривогу, абсолютно. Поясню. Тому що мені було б дуже сумно зрозуміти те, що я можу загинути від якоїсь ракети, яка случайно або не случайно потрапила в мене, а я просто нехтував цим і нічого з цим не зробив. Не люблю, в принципі, коли до війни відносяться як до вбивства. Тобто тут не про вбивство питання. Про що війна? Про роботу, про дуже крапітливу роботу. Це помісь крові, пота, сліз і грязі. Що тобі болить про війну найбільше? Ну, болить про війну найбільше, це коли гинуть люди. Насамперед, це коли гинуть люди близькі для тебе. У мене дуже багато побратимів, які загинули в цій війні. Тому це, мабуть, для мене найболючіша тема. А полонені є? І полонені є. До речі, насамперед, прямо зараз знаходяться тисячі і тисячі полонених воїнів України. І тому не забувайте про них кричати, казати, нагадувати. Це дуже допоможе повернути їх з полону. Я тобі дуже дякую за цю бесіду.
Дякую, що в тебе знайшов час і натхнення на нас. Не соромся, звертайся до волонтерів, ми тобі обов'язково допоможемо. Рекомендуй Київ Дефендер своїм побратимам і товаришам. Я бажаю тобі чим швидше відновитися. Дякую. Пройти реабілітацію, повернутися на фронт, якщо ти цього хочеш, чи знайти собі реалізацію на війні, як тобі собі хочеш. Дякую. Я вважаю, що вибрали тобі позивний дуже в тему. Так? Клас, дякую. Так дивиться тільки ворог.